мати. Обрізала. Ще більша біда, ніж троянда. Зараз будемо пробувати укладу. Це все молоде, звісно, гарне, але воно буде опять упиратися на ній в той клину. Буде йти сюди окремуватись, як п'ять воно переведе. Так. Тут теж можна обрізати. Лучше не для волі туди щось підсадити можна буде. Так. Так, тепер будемо її збиратись до кучі. Так, оці гілки ми направляємо, будемо горизонталити. От, хто не знає, що таке горизонталити, от я вам зараз і оцю часть обріжу зовсім. Так, цю теж обріжу. Кінчики підрізаємо і все. Дуже багато можете не обрізати в таких трояндах. Оцих. Це, мабуть, фломінтанс троянда. Я не знаю її названня, але я так думаю, що це одноразовка. Це, мабуть, фломінтанс і є. Вона цвіте дуже довго, дуже красиво. Тепер мені відчепити треба. Це ще не дороблено воно. Ми ще сюди купимо дві резинки, щоб ще їх стягнути. Це ще не дороблено. Тут не хватає резинки. Ще отак оце обріжу, оце обрізаю, це вивожу потім, це теж, можна обрізати зовсім його, отак от.
ось так його монстра цього вкращаю. Троянда, а монстр. Носить.